Вітаю вас, шановні сміляни і гості міста. Продовжується наша героїчна боротьба всього українського народу проти російської навали. І поки наші хлопці зі Збройних сил України та добровольчих формувань боронять фронт нашої держави, ми ж у свою чергу продовжуємо працювати для того, щоб наша держава і наша громада стало функціонувала і продовжувала розвиватися навіть в умовах воєнного стану. Природно, що в умовах воєнного стану усі проблемні питання загострюються саме в усіх сферах суспільного життя. На жаль, освітня діяльність не є винятком, однак наші законодавці і органи державної влади оперативно реагують задля їх вирішення. Зокрема, стосується це і початку та завершення навчального року, саме 2022-2023 навчального року. 19 червня 2022 року Верховною Радою України ухвалено Закон України про внесення змін до розділу 10 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про повну загальну середню освіту щодо врегулювання окремих питань освітньої діяльності в умовах воєнного стану. Відповідно до цього закону, на час дії воєнного стану в Україні, затвердженого указом президента України від 24 лютого 2022 року номер 64, зупиняється дія положень статті 10 цього закону щодо встановлення меж навчального року. Як вам відомо, відповідно до закону України про повну загальну середню освіту, межі навчального року встановлюються починаючи з 1 вересня відповідного року і закінчуючи 1 липня наступного року. Власне, це і є навчальним роком. Зараз межі навчального року встановлюються Кабінетом Міністрів України з урахуванням певних особливостей. Цим законом також зупиняється дія положень статті 12 Закону України про повну загальну середню освіту щодо максимальної місткості класів, тобто наповнюваності класів, в закладах освіти державної та комунальної форми власності, крім випадків здобуття освіти за очною чи вечірньою формою навчання. Можу звернути увагу на важливий момент. Цей закон набере чинності виключно після підписання його тексту президентом України. Станом на сьогодні цей законопроєкт направлено на підпис президенту. Органи державної влади уже працюють у відповідному напрямку. 24 червня 2022 року Кабінетом Міністрів України винесено постанову номер 711 про початок навчального року під час дії правового режиму воєнного стану в Україні. Відповідно до цієї постанови, межі навчального року встановлено починаючи з 1 вересня 2022 року і закінчуючи 30 червня 2023 року. Разом із тим, цією ж постановою надано повноваження обласним і київській міській військовим адміністраціям разом із засновниками закладів освіти, зазвичай це міські ради, вирішувати питання щодо організації навчального процесу у закладах освіти з урахуванням безпекової ситуації в кожній адміністративно-територіальній одиниці України окремо. Самі зрозумієте, що це пов'язано виключно із дією правового режиму воєнного стану та окремими обставинами, які складають безпекову ситуацію у регіонах. Можу наголосити, що ця постанова набирає чинності разом із набранням чинності законом, про який я розповідав декілька хвилин раніше. З текстом вищезазначених закону і постанов ви зможете ознайомитися відповідно на сайті Верховної Ради України у розділі «Законотворчість» та на сайті Кабінету Міністрів України, а саме урядового порталу, у розділі «Рішення уряду». Також дуже важливий аспект, на якому я хотів би звернути вашу увагу. Декілька відео раніше я розповідав вам про систему безоплатної правової допомоги в Україні. Хочу зазначити, що наша міська рада не стоїть на місці і працює також у цьому напрямку. І в межах меморандуму із Смілянським місцевим центром надання безоплатної вторинної правової допомоги у приміщенні Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Смілянської міської ради, який знаходиться за адресою вулиця Незалежності 37 у місті Сміла, відкрито консультаційний пункт із надання безоплатної правової допомоги.
цьому пункті ви зможете отримати як первинну правову допомогу, тобто отримання консультацій з тих чи інших питань, які стосуються вашої сфери діяльності або життя, а також отримати направлення для того, аби в подальшому отримати допомогу, пов'язану із представництвом ваших інтересів у судах та підприємствах, установах, організаціях, незалежно від форм власності. Цей консультаційний пункт працює у вівторок і в четвер з 10 години до 12 години дня. На цьому все. Продовжуємо працювати задля того, аби наша держава і громада стало функціонувала і розвивалася навіть в умовах воєнного стану. Слава кожному українцю, який своїми вчинками і діями наближає нашу перемогу. Слава Збройним силам України і слава Україні!